Вітаю вас! Це відео виключно на прохання мого спонсора. Тому воно буде показано в прем'єрному показі для спонсорів, ну а потім вже всі інші подивляться. Відео стосується дуже важливої теми, як обрати собі дівчину, дружину або, скажімо так, половинку. Якщо будуть дивитись жіночки, дівчата, я думаю, це їм теж буде корисно. Чому я роблю це відео? Ну, самі ж бачите, такий вже солідний, старий вовк, який вже всі зуби стер на дівчатах. Ні, ну по великому рахунку, дійсно, час від часу ми з дружиною жартуємо, що так довго разом, ну, напевно, да. Ні, ми дійсно, в мене одна дружина, не дивитись. Ми дійсно, що називається, молоді роки одружились. І на сьогоднішній момент вже навіть не можемо згадати, що було, коли ми були не одружені. Дуже часто, скажімо так, наші, от ми згадуємо дитинство і таке враження, що ми тоді вже були одружені. Не дивитись. Але трішки по-інше. Дивіться, я все-таки економіст, але маю таку звичку аналізувати, спостерігати. Все-таки ну, аналітичне знання воно є. Тому. Я просто вам дійсно зараз розповім, ви ж розумієте, дуже багато людей пройшли перед моїми очима, молоді, не дуже молоді, тим паче за ну, своє життя стільки всяких було подій, не зі мною, з іншим. Так що я дійсно можу проаналізувати, скласти, перекласти, і, як ви самі розумієте, навіть на сьогоднішній момент, ну я ж спостерігаю там за молодими людьми і так далі. Ну, порядок обставин, як ви розумієте, мої діти вже великі страшенно, так що якраз з ними я так спостерігаю на відстані, в них там своє життя. Але навіть якщо так пересікається з іншими, теж спостерігаю, воно видно. І я дуже часто бачу, як буває дивно, ну з моєї точки зору, я бачу, що ну, ці люди створені друг для друга, але вони не вміють. Нормально, я теж дебіл. Теж. Тому я хочу вам дійсно навчити або пояснити, як дійсно знайти свою половинку. Почнемо із самого простого. Забудьте, що ви дивилися в кіно або читали в книжках. Найбільша помилка дуже багатьох молодих, і не тільки молодих, вони чомусь, от вони подивились фільм. Це фільм, це вигадка. Ну як ви не розумієте, що в житті так не буває? Взагалі, більшість фільмів побудована так, щоб вам було цікаво. Але на практиці реалізувати це неможливо. Ну, чесно слово. Ну, що ви зрозуміли. В мене є знайомі, причому з різних, як сказати, і які дійсно говорять, от, вони ж багаті. Так. У мене є знайома дівчинка, яка вийшла, ну, вона за дуже багато людин вийшла, ну, женилась, да, ой. Та вийшла замуж. Ой, ні. Пути, Господи. Да, вийшла замуж. Вже запутався женитись, вислів замуж. Ну, вона умисна. Да, вона б хотіла. Ну, да. Але нічого спільного з кіно там немає. Абсолютно. Є навпаки. Коли дійсно молодий чоловік, ну, як би сказати, оженився на багатстві. Прямо розуміння. Теж нічого спільного. З кіно немає. Дивіться, яка ситуація. Да, є такі моменти, що дійсно, ну от я говорю, і чоловіки, і жінки, і так далі, хочуть, я сказати, от багатство, і от зразу, і все. Да, таке буває. Але таких людей дуже мало. Я зразу. Дуже мало. Це, проявляєте, про це більше базікають, ніж це реально є. Ну, по-перше, не так багато, дивіться, дуже часто, батьки багаті, діти, ну, теж розуміють. І незважаючи на те, що ці діти говорять, ну ми ні, ми такі самостійні, як правило, батьки женять гроші на гроші і діти на це погоджуються. Чому? Ну, по-перше, вони звикли до цього життя. По-друге, вони не хочуть конфліктувати з батьками, тому що навіть якщо вони розповідають, які вони незалежні, як вони не хочуть, але в дійсності. Вони не хочуть конфліктувати з батьками, тому що вони розуміють, що це все багатство буде їх, якщо вони не будуть конфліктувати. Тому
Коли хтось думає, що можна знайти багатеньку дружину або багатенького чоловіка, зразу говорю, це дуже тяжко, якщо ви не багатенькі. Якщо ви багатенькі, так. Дуже часто, ви не уявляєте, я говорю, що я ж бачив дуже багато. І навіть коли розповідають, ні, вони там покахані. Ні, я не заперечую, бувають ситуації, дійсно, як сказати. Але, от де вони зустрілись? Ну, щоб от, приклад зрозуміло. У мене знайомі, які, да, дійсно, зараз, ну, вже такі, навіть, у них діти навіть є. От вони, чоловік і дружина. Але виникає ситуація, де вони зустрілись. Все дуже просто. Морський круїз по Карибському морю. І тут там зустрілися. Ні, вони обоє з України, не дивитися. Не американці, нічого. Да. Ви можете собі, причому, як ви розумієте, вони були не так дешеві, а дорогі. Ви можете собі оплатити такий круїз? Ні, так що ви традите? Розумієте, просто дійсно, от багато до багатих дуже часто тусуються в таких місцях, які і на сьогоднішній момент теж саме. Розумієте, така ситуація? Є такі, ну як би скажемо, культурні, розважальні програми, які на сьогоднішній момент вам не по карману. Чесно, так, по-чесно, ну просто не по карману. Навіть починаючи з різних там спа-салонів, ночних клубів, не по карману. Ви можете, звичайно, надавати щоки, говорити, що я можу. Ну дивіться, добре, ви взяли і говорите, от зараз такий час там буде такий шикарне. Ну там будуть якесь свято, да, я зараз, у вас є Бентлі, немає чого трандити. Розумієте? Ці під'їжджають на Бентлі, а ви під'їжджаєте на метрополітені, так? Да? Ну як ви будете дивитись? Отож. Розумієте, треба відповідати деякому рівню. Тому я говорю, що дуже часто багатих до багатих. Але, ще раз говорю, те, що ви в фільмах бачили, нічого спільного. Розумієте, багатих до багатих, там вони, як вам сказати, навіть якщо немає ніякого контракту, нічого, є дуже багато таких, якби, понятійних домовленостей, на яких тримається. От у мене, ну, знов-таки, от є такий, Олешка його жартома називають. І ви його, напевно, ні, зараз він тихенько сидить, а раніше навіть чули. Так він дійсно дружився на теж, батьків, ну як вийшло? Його батьки, батьки його дружини, люди, які, так скажемо, на 90-х роках зробили себе багатенькими. І вони їх познайомили на, знов таки, на гулянки, де були. І от вони одружились. І вже навіть коли пройшов час, ну як вам сказати, я так розумію, вони один одному набридли. Ні, не то, що вони, просто набридли. От в них є там дитина, набридли. Але, ні. Олешка чітко виконував, чому? Ну, знаєте, дуже багато все закручене, накручене, таких домовленостей. Тому вони, може, скажімо так, і побудували великий будинок, кожен фактично, ну, не зустрічалися, це то точно, це, хоча він жартував, але я впевнений, що так було, що він не бачив дружину, ну, тобто, от, будинок великий, прислуга, як ви розумієте. Так? І він, але, щоб розвестись, та ні. Ви що? Зрозумів, молодці. Тому оце все, ой, я повинен стати багатий, тому припиняйте. А тепер саме основне для всіх молодих людей. Дивіться, коли вам люди мого віку починають розповідати, о, я зараз от раніше, ми могли познайомитись. Брехня. Раніше познайомитись було значно гірше. Не було соціальних мереж. Оці всі гнилі розмови. Як було добре? Не слухайте. Нічого доброго не було. Ви ж розумієте, чому дійсно ходили на танці, щоб познайомитись? Ну, не було можливості. Тому що на роботі бувало, ти приходиш на роботу, там люди, ну, не відповідають, як сказати, твого напрямку. Або навіть на роботі. Да, я ж працював робітником, і да, ну, хлопці ходили знайомитись з дівчатами. Але ж тут теж така ситуація. На роботі буває складно. Стоїть вона біля преса, працює. Робіть ще прес. Ну, це ж вонь, мазута, грохот.
Ну і ти починаєш школи шкіди підбувати. А ну попробуйте. Ага, давай. Да, після роботи, да, після роботи теж. Вона устала як собака, і ви ти устала як собака. Ні, серйозно. Це що ти думаєш? Роботали. І звичайно, що навіть якщо ти з неї починаєш, ну склав, вона, ну проєкт, от, о, як було, да не було нічого того. Я ще раз говорю, що через соціальну мережу швидше, проще знайти собі дівчину або хлопця, ніж оце на танці або на роботі. Ну, навіть в інститутах, ви ж розумієте, чому дійсно існувала така практика, що проводили міроприємства з різних інститутів. Класика, військове училище і обов'язково пединститут. Там дівчат, там хлопці. Де я вчився, теж умисно робили такі, тоді, як ви розумієте, економістів було більш дівчат, вчились. І тому залучали хлопців із авіа, ну, КГА, з політяга якось менше, з ними не хотіли якось дружити. З будівельного, ну, щоб були хлопці. Так, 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 це було. Чому? Ну, тому що, ну, ви ж розумієте, що якщо одні дівчата, там пару хлопців, це ж дурня. Яка ж це гулянка? Ну, це ж абсурд. Тому так. Да. Тобто, фактично, ті ж самі соціальні мережі, ну, ой-ой-ой, да те ж саме, тільки гірше. Чому гірше? Тому що, ну, бували моменти, от, вроді би, зустрічаються різні хлопці, дівчата, але, ну, знаєте, ну, і гулянка, вроді би, все добре. Але не було можливості, якось не був не той настрій, теж впливає дуже суттєво. Таке буває. Так що я говорю, що на сьогоднішній момент, коли хтось розповідає, що не можна знайомитись через соціальну мережу, плюньте йому мизич. От просто плюньте. Хай він не трандить дурню. З іншої сторони, дивіться. Говорить, ай, там шахраї. Не видумуйте. От шахраїв там нема. Друге діло, що якщо ви сам шахрай, тоді так скажіть. Тому що дуже часто такий, ой, знаєте, там, хвилиночку, давайте так розберемось по полочки. Ти, що ти хотів? Ні, що ти хотів? Давай так, по-чесному, без цих тих понтов. Ой, там було, що? Ти шукав дівчинку, щоб провести час просто так, правильно? І безкоштовно. Угу. І ти знайшов проститутку. А що ж ти хотів? А ти що шукав? Ти ж шукав не дружину, ти не шукав дівчину, щоб дійсно мати якийсь стосунок. Ти шукав собі. Ти її знайшов проститутку. Кого ти ще знайдеш? Ну ти ж в тебе запити які були. Ага. Отож бо. Тому що ще раз говорю, от дуже часто людина шукає, ні, вона говорить, я, ні, хвилиночку, або ти шукаєш правильно, так тоді ти шукай правильно, або шукай, ну, і не мороч голову, а то говорить, ой, да. Тому що, звичайно, що це різні сегменти, різні напрямки, і пошуки будуються по-різному. Говорю, що, я, ну, вже ви думаєте, що я не бачу, чи я не можу зрозуміти, що як бачу, що як там, чоловічок або колишки підбуває, що він хоче. Ой, то ж мені там. Воно зрозуміло і так. Воно видно, досвід дуже великий. Ні, воно дійсно. А дружина, да. Звертаю вашу увагу. Не буває ідеальних людей. Ну просто не буває. І я не ідеальний тут. І тому, коли ви хочете, ну, мати цю половинку, ви повинні з самого початку для себе зрозуміти, що ви не ідеальні. Припиняйте оцю нісенітницю. Ну я розумію, що ваші батьки, ваші друзі вас десь перехвалюють. Це нормальне явище. І не треба, будь ласка, в якусь таку планку піднімати отак, отак, отак. І потім, коли ви дійсно от, знаходите в соціальній мережі дівчину або хлопця, ну залежно кого ж ви шукаєте, це ваше діло. Ви потім планку піднімаєте отак. Ні. Це нормальна людина, з якою познайомилися в соціальній мережі. Нормальна людина. З своїми вадами, своїми плюсами, мінусами, як і ви. От якщо ви з самого початку дійсно хочете знайти половинку, то ви з самого початку відноситесь до себе і до того, з ким ви познайомились, по-людськи. От тоді вас все вийде. А якщо ви з самого початку починаєте якісь фільми рисувати собі, або якісь там ой, це да, да, да. Нічого не буде. Абсолютно. Тому що я говорю, ну, ви розумієте, я ж говорю, були моменти, коли я був керівником. І в деяких випадках я дійсно спрацював, так сказати, як сваха, да? Ну, я ж бачив, що, от, ну, якби, молода дівчина, молодий хлопець, ну, відносно. І я ж бачу, що вони, якби, ну, намагаються залицяти один до одного,
Але бачу, їм треба підштовхнути. Я їх підштовхнув, відправив командіровку. Причому абсолютно безглузд. Там, скажімо, ну, те, що вони зробили, можна було по пошті відправити в конверті. Але їх умисно, мало того, відправив на 4 дні. Да. Ну просто абсолютно без... Але я ж розумів, що їм треба разом полаятись, помиритись, поскандалитись. Ну, от, знаєте, вони поїхали... Ні. Причому, ні, вони ж поїхали там не на кіто супер... Вони поїхали, як всі люди, на потяги, на автобус, ну, тобто, ну, нормальні услуги. Да, і, як ви розумієте, там їм не люксовий номер оплачували в отелі. Ні-ні-ні, економ. Та ви що? Що вони такі? І, звичайно, що там, як ви розумієте, були в них, ну, якісь побутові пригоди, якісь побутові... Але, дійсно, після цього вони, що називається, з часом навіть одружилися. Не дивитися. І от це важливо. Тому що я говорю, що дуже часто, коли зустрічаються одні з інших, ну, з самого початку видно, що там нічого не буде. Чому? Тому що, ну, по-перше, не одна з половинок не сприймає іншу, і воно фактично... Ну, от ми такий звичай розійшлися. Але якщо з самого початку, дійсно, людина націлена, ну, закрити очі на деякі недоліки, то все виходить. Ну і, відповідно, свої недоліки теж не випячувати, тому що це теж така ситуація. Тепер такий нюанс. А може так трапитись, що людина не, взагалі не може там мати дружину або чоловіка? Так, може, абсолютно. У мене теж є такі знайомі. Причому, розумієте, мого віку, от зо мною там вчилась дівчинка. Саме цікаве, що в неї... Знаєте, навіть не було якогось такого, скажімо, громадянського чоловіка, да? Просто. Ні, дивіться, не можна сказати, що це трагедія і так далі. Це її вибір. Ні, вона, ну вона і коли вчилась, в неї була така, ну як би сказати, знаєте, різні люди. Да, от вона якби, ну, не тягнулась. От, знаєте, от я думаю, що якщо б їй би так хтось запитав, ти хочеш сім'ю? Так, знаєте, я думаю, вона б сказала, ні за що. Не тому що, а просто не хоче все. Ну просто людина не хоче. Будь ласка. А що тут такого? Так що такі випадки є. Я і чоловіки такі. Ну, не те, це не те, що вони там голубі, білі. Ні. Ну просто вони. От їм подобається бути самому. Все. І тут не треба себе робити якусь трагедію. Добре, погане. Ні. Це нормальне явище. А що тут такого? Чому обов'язково, щоб було? Але це треба зрозуміти. І звичайно, що якщо ви, ще говорю, якщо ви по-чесному знайомитесь, то, як правило, ви таку людину, яка не планує, ви зразу, ну, скажімо, переходите в ранг друзів і далі нічого не буває. Але якщо з самого початку ви починаєте там чорт зна чим займатися, намагатись один одного обманути, то це нічого та не буде. І саме основне. Значить, дивіться, оці всі розмови про те, що для того, щоб, ну, мати успішну, так сказати, дружину, чоловіка і так далі, треба осипати грошима, багатство. Ну, як вам сказати, дві крайності. Не треба бути жадібним, але не треба осипати. В деяких моментах, ви не повірите, буває, ну, теж така смішна ситуація, просто я свідка став, коли дівчина чифоста свого хлопця за те, що він стільки грошей до неї витратив. Ні, серйозно. Ні, причому вона його чифоста, знаєте, ну знову таки ситуація. Вона його фактично відругала за те, що він купив їй дорогі ювелірні вироби. Відругала, прямо розумію того слова. І почала пояснювати, що було б краще, аби ти за ці гроші купив би мені там от профінансував би, ну, скажімо так, одяг, який вона хоче. Ні, ну, причому вона його абсолютно реально, що, от, ну, це да, але от мені це треба, а не це. І вона його, що називається, так, от, як розумний хлопчик, він би сказав, вибачаюсь, да, виправлюсь. І виправився. Да, оце побудує, але це важливо. Оце важливо. Щоб уміть. Ну, да. Промахну. Буває. Ну, буває, чи не буває. І вона поступила правильно. Да? Якщо дійсно не подобається вам, ну, значить не беручте голову. Тому що я говорю, оці всі ах, ох, ах. І саме головну таємницю для молодих людей. Запам'ятайте раз назавжди, це для чоловіків.
Дівчата не люблять займатися домашніми ділами, готувати їсти. Це тяжка робота. І навіть якщо вони вам розповідають, як вони люблять, це все неправда. Ну, чесне слово, не люблять. Ні. І чоловіки не люблять, і дівчата. Взагалі ніхто не любить. По великому рахунку це, ну знаєте як, от поговорити – да. От кіно – це, батьки страшно ці. Ой, вона така господиня, та встаньте, що ви трандите. Вона господиня, тому що ви її ганяєте, як не знаю кого, а не тому, що вона хоче. Тому, з самого початку, якщо ви дійсно формуєте сімейну відносини, зробіть так, щоб на кухні бажано як можна менше хто стояв, або взагалі не стояв, і бажано, щоб прислуга прибирала. От це буде правильно. Я говорю, що замість того, щоб купити от толги прикраси, або там повипендрюватися, що от я там, у мене є дорога автівка, ти найми прислугу, яка буде прибирати вашу квартиру або будинок. От це буде те, за що тебе будуть любити неймовірно. Їй Богу. Ні, я знаю, що зараз багато молодих людей взагалі самі не готують, купують полуфабрикати, замовляють. Молодці. Ну, це правильно рішення, абсолютно. Тому що цей побут, він, я говорю, це все не від того, що це добре, це від того, що це погано. Тому що я розумію, да, ну, були моменти, коли ваші там батьки, дідусі, бабусі, ну, вони не мали можливості найняти прислугу. І не, тому вони, ой, такі не господарські, не від хорошого життя. А якщо ви можете забезпечити, тому що по великому рахунку, ну, як сказати, завжди приємно, коли ти маєш більше вільного часу, відпочити. Може, відпочати можеш по-різному. В спа-салоні, по горам шлятись, там, на велосипеді. Це вже як кому подобається. Спати теж, ну, кому що подобається. В соціальних мережах сидіть, нема, значить. Але, знаєте, дуже добре, коли ти це все робиш, а хтось там, ну, або зготували тобі їжу, да, або прибрали будинок. Да, клас. О, ото це правильно. Я говорю, що дуже часто конфлікти в сім'ї якраз за цього. Ніхто в очі не говорить, але... Тому... Проста порада. Якщо ви дійсно хочете потринкати грошей, потринкайте гроші на формування побуту. Це оціниться дуже класно. Ну і сам основний. Якщо ви дійсно хочете половинку, вона вас буде. Якщо не хочете, її не буде. І не слухайте, будь ласка, різних базікалок, які вам розповідають, що от там ні. Дуже часто вам розповідають про якісь приклади брехні. Уважно просто придивіться, якщо ви так дуже хочете, до інших прикладів. Але не слухайте ту брехню, що от там, тому що дуже часто фантазують. А реальність, вона більш проста. І бажаю вам знайти вашу половинку і бути щасливим з половинкою. Чим довше, тим краще. Дякую за увагу і до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило, тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості – ну, це вже якщо ви хочете зайнятись бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуйте.